Houston, bright energy flares continue to explode all over the Earth. They are becoming greater and greater, and more frequently, they appear in the eastern part of the Earth. Can you describe the nature of this diffusion? It's like a wave. Потужна бейс-хвиля продовжує рух планетою, заряджаючи усе на своєму шляху. Вибухова суміш якісної бейс-музики та хіп-хопу. Сплеск адреналіну та ейфорія рухів неминуче накриє Львів вже цього літа. Перша масштабна вечірка літа. Bass Wave. 6 червня. Івент-хол кіно. 23.00. Прийди та поринь у хвилю нових вражень.